друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як я і казав, атака на Кримське місто вбила зернову угоду напередодні її продовження. Ердоган підтвердив припинення зернової угоди. Зернова угода пішла в історію, заявив Ердоган. При цьому Ердоган не виключив відновлення зернової угоди до серпня після запланованої ним розмови з Путіним. Загалом тепер треба чекати на ракетні удари по центрах відвантаження та збереження зерна. Ця відповідь Кремля лежить на поверхні. В той же час на аеродромі Оленя і Шайковка підвищена активність авіації. Понад 50 борців та 300 пілотів скликано на аеродроми. Підвищена небезпека Київ та Одеса, як писав Береза про порти. Реагуйте на тривогу у всіх містах. Після вибухів на мосту розвідка повідомляє, що Росія накопичує поблизу українського кордону літаки та гелікоптери. Це свідчить про те, що Москва може задіяти авіацію сьогоднішньої ночі для нанесення ударів. Будьте обачні. Як свідчать дані розвідки, передані союзникам по НАТО, Росія накопичує літаки і вертольоти біля кордону з Україною. Ллойд Остін підкреслив загрозу, яку становлять значні військово-повітряні сили Росії, що залишилися. Він дуже ясно дав зрозуміти, що у нас мало часу, щоб допомогти українцям і що у них доволі специфічні потреби. Розповів американський чиновник, додавши, що російські наземні війська досить виснажені, через що Москва може перетворити наступ на повітряну битву. Водночас сам Остін на прес-конференції підкреслив, що США не бачать неминучих ознак масової повітряної атаки, що насувається. Однак він додав, що Вашингтон і його союзники направляють в Україну якомога більше засобів проти повітряної оборони. Ми знаємо, що у Росії є серйозні літаки. Залишилося багато можливостей, сказав Остін. Глава Пентагону зазначив, що засобів ППО, які є в Україні, було недостатньо, і ми будемо продовжувати тиснути, поки не отримаємо більше, тому що ця загроза існує. Ми хочемо переконатися, що у них є можливість захистити себе в разі, якщо Росія вирішить ввести у бій свої військово-повітряні сили, резюмував американський міністр. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!